Їх убивали за те, що були українцями. Сьогодні минає 2 роки, як на території місцевої церкви в Бучі виявили масове поховання жителів цього містечка під Києвом. Усіх катували, а потім розстріляли росіяни. Загалом ексгумували 116 тіл. Про події дворічної давнини, про звірства, які чинив ворог під Києвом, поговоримо з безпосереднім свідком тих подій, настоятелем храму святого Андрія Первозваного в Бучі, отцем Андрієм Галавіним. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! Отже, 116 тіл було виявлено на території храму, ви там настоятель, а... Розкажіть нам, а як взагалі вирішили ховати саме на території церкви? Чи не було можливості в людей на цвинтарі ховати своїх рідних? Справа в тому, що місцеве кладовище знаходиться поза межами міста. І туди добратися не було ніякої можливості, тому що росіяни розстрілювали будь-які автомобілі всіх людей, які намагалися не те, що до кладовища доїхати, але хоча б евакуюватися із міста, щоб спасти своє життя. І територія храму – це єдина така велика територія, де можна було б поховати цих людей. Храм знаходиться не так далеко від лікарні, де був морг. Морг не міг функціонувати, тому що в цей час росіяни винищили всю інфраструктуру, не було ні світла, ні газу, ні води. І саме тому 10 березня в мене було спілкування із міським головою, який запропонував охоронити людей на території храму. Ми узгодили місце, де це буде, тому що на той час ми не розуміли, скільки буде окупація, як це все буде, чи буде ексгумація, чи ті люди будуть поховані там назавжди. І ми вибрали таке місце, яке, ну, скажімо, було достойним, навіть якщо б ці люди не були ексгумовані. І починаючи з 10 березня, місцеві люди, це лікарі місцевої лікарні, це працівники комунальних структур міста, почали хоронити людей. Загалом, як ви правильно сказали, було 116 людей, серед них 30 жінок і 2 діток. Чи перешкоджали росіяни, коли от передавали тіла, проводили захоронення? Справа в тому, що якраз 10 березня був перший офіційний зелений коридор. Коли сюди прибули автобуси для того, щоб забрати жінок і дітей, були представники Червоного Хреста, МЧС. І, можливо, росіяни хотіли показати таку картинку, що вони такі добрі, ввічливі, визволителі в лапках і тому подібне. І вони не заважали. Але, скажімо так, і не допомагали. Серед тих людей, які були поховані, були і російські військові, яких росіяни з собою не забрали, не дивлячись на те, що ми знаємо такий лозунг, що своїх не бросаємо. Хоч це наші вороги, але ми були вимушені хоронити і їх. Ви були свідком того, що росіяни коїли у самій Бучі. За що вони вбивали мирних жителів? От як вони обирали своїх жертв? В першу чергу вони розстрілювали чоловіків. Розстрілювали, допитували їх, вони шукали якихось міфічних тут націоналістів, не могли знайти. Але разом із тим вбито багато жінок і навіть дітей. Біля нашого храму було поховано 2 хлопчиків, 5 і 10 років. Наймолодша дитина, про яку я знаю, яка загинула, 2 роки. Були вбиті жінки, скажімо, найстарші, було 99 років. Тобто дуже часто росіяни під впливом, напевно, алкоголю, ще якихось речей, просто-напросто влаштовували сафарі. І без усякої логіки, без усякої причини вбивали людей. Тобто людям зайвий раз на вулицю виходити було вкрай небезпечно. А от як у цей час містяни виживали? Як вони харчі знаходили, ліки, хто допомагав? Це було дуже небезпечно виходити на вулицю, але протягом місяця люди були вимушені виходити. Тому що якщо немає у крані води, немає ніякого тепла, потрібна якась їжа, потрібні якісь дрова, потрібно хоч десь знайти цю воду. І люди, щоб вижити, були вимушені виходити на вулицю. І дуже часто вони якраз попадали під прицільний обстріл снайперів. Дуже часто їх вбивали без усякої причини. Або вдиралися в помешкання, допитували цих людей, катували цих людей. Так загинула сім'я співака нашого храму. Їх не просто катували, а після цього 6 тіл скинули на одну купу і підпалили.
Нам пощастило те, що ми підтримували один одного. В кожного були якась консервація, яку там роками ніхто в підвалі не бачив і не чіпав, але слава Богу, ці запаси були, і допомагаючи одне одному, ми так виживали. Отець Андрій, а от ви особисто стикалися з росіянами? Вони до храму заходили? Так, храм був обстріляний на третій день, і до цього часу є сліди на стінах храму, які свідчать про таку в лапках повагу росіян до Женевської конвенції. Храм був обстріляний прицільно, з різних боків, всі вікна храму були вибиті, росіяни заходили в храм. Ось, але слава Богу, ми, скажімо так, легким переляком відбулися. Конструкції несучі якби не постраждали, вікна то ми вставимо і молимося далі. І на завершення нашої розмови хочу розпитати вас за той день, який, от, напевно, назавжди в вашій пам'яті, який закарбувався. Що це був за день, що це були за події? Таких днів було чимало. Напевно, кожен день він закарбувався, запам'ятався, тому що коли до тебе приходять росіяни, коли тебе обшуковують, коли примушують роздягатися, щоб подивитися, там, чи немає якихось наколок націоналістичних, чи слідів від прикладу, коли переривають весь твій будинок, це все запам'ятовується. Запам'ятовується, коли ти на вулицях міста бачиш трупи людей, коли бачиш вбитими жінок, ну це важко. Отець Андрій. Але напевно так. Так, прошу. Але напевно найбільше запам'яталося момент ексгумації цих людей. Коли ти бачиш тіла цих людей, і багатьох ти із них знаєш, і навіть бачачи трупи на вулицях міста, ти розумів, що відбувається жахіття, але коли ти вже бачиш цілісну картину, тому що не було можливості вільно ходити по місту, і ти розумієш, що більше 500 людей загинуло в місті, мирних людей, це, напевно, саме важко. Отець Андрій, я дякую вам за стійкість, що підтримували людей, і за ваш час сьогодні в нашому ефірі, що нагадали про злочини росіян. Бо не можна забувати. Це був отець Андрій Галавін, протоієрей Православної Церкви України, настоятель храму Святого Андрія Первозванного у Бучі.